Близько 300 тисяч іспанців напередодні вийшли на вулиці Барселони на марш проти незалежності Каталонії. Люди зібралися коло будівлі уряду регіону і вимагали заарештувати головного сепаратиста, президента Карлоса Пучдемона. Акція була мирною, проте кілька сутичок із поліцією все ж зафіксували. Нагадаю, парламент Каталонії 27 жовтня проголосував за незалежність. У відповідь Сенат Іспанії скасував автономію регіону і ввів там пряме управління. Вперше в історії країни. Позачергові вибори до нового парламенту призначили на 21 грудня.